Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 4 вересня орієнтовно склали. Особового складу – близько 49 500 осіб ліквідовано, танків – 2049, бойових броньованих машин – 4430, артилерійських систем – 1147, РСЗВ – 294, засобів ППО – 156, літаків – 236, гелікоптерів – 206, автомобільної техніки та автоцистерн – 3276 одиниць, кораблів-катерів – 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 864, крилатих ракет – 203, спеціальної техніки – 106. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Криворізькому напрямках.